Технічний стан мережі задовільний. Спеціалісти теплопостачання міста Одеси запевнили, що перевірили все обладнання перед опалювальним сезоном. 85% вже перебуває в робочому стані. Тим не менш, договір з «Нафтогаз Україна» про постачання палива поки що не підписаний. Ми йдемо чітко з графіком, який погоджено департаментом міського господарства, Держенергонаглядом та керується Одеською обласною державною адміністрацією за погодженням. Тому хвилювань немає. До 1 жовтня будуть проведені всі регламентні роботи і технічний стан в нас наразі не викликає запитань. За словами чиновниці, проблема підписання договору про постачання газу є в усіх містах України і з'явилася вона вперше. Проте наразі йдуть переговори про зміни умов цієї угоди. Тому про цьогорічні тарифи говорити поки що зарано. Що стосується Одеської ТЕЦ, то процедура її передачі з фонду держмайна до «Нафтогазу» ще не завершена. Тож питання також залишається відкритим.